Відділи Світоликівська громада забезпечила нас масками. Дніпровський район. Карантин до 31 жовтня. Ми вже на порозі другої хвилі ковіду, тому це тривога, це знак і дуже великий для нас, для всіх такий інформаційний має бути привід, що не треба гуляти, не треба розслаблятися, кожен під ризиком. Ось у мене особисто за останні два тижні 4 мої друга попали в карк. Якщо 3 місяці назад ми думали, це десь там далеко ковід, він не добереться до мене, то зараз я вже відчуваю, що він підібрався дуже близько, тому що у друзів, у членів родини виникають проблеми з захворюваністю. І симптоми стандартні, температура, ломота в тілі і така слабкість, відразу здавайте тести ПЦР. Це дуже важливо.